Ми дійсно до цього року говорили лише, що тут були розстріляні в'язні тюрми. Але якби радянська влада і її сьогоднішні наслідники не пробували замаскувати цю подію, не вдалося. Божий промисел цього року вказав на місце, де поховані розстріляні в'язні тюрми. Це тут, при вході, біля Христа. І тепер жоден із комуністів не може сказати, ми цього не робили. Робили. І сьогоднішні послідовники також повинні усвідомлювати, що несуть свою відповідальність за те, що зробили їхні попередники. Ми шанували і будемо шанувати в'язнів тюрми. І це буде нагадування нам, що таке війна, а що таке мир. Щоб і сьогодні не розслаблятися, коли йде війна на Сході. І деякі грішники говорять, що це громадянська війна. Це війна загарбницька зі сторони Росії, спадкоємниці Радянського Союзу. І це не просто території АТО, це окуповані території Радянською Росією. І ось хто погано вивчав історію 23 червня 41-го року, сьогодні здає залік на війну 2014 року. Ми говоримо про те, що це визвольна війна. Ми захищаємо свою територію. І пора з цією війною закінчувати. Кровоточива рана стає дуже скоро раною, яка ніколи не загоїться. Це вже стає хронічною раною. І ось цей біль, який постійно людині надокучає, не дає їй можливості усміхнутися і не дає їй можливість бути щасливою. Бо людина звикає з часом до болю, але радості на серці немає. Я бажаю, щоб ми внутрішньо самі перемогли ворога, який всередині нас. Ворога, який не дає нам любити свою батьківщину і всеціло її захищати. І ця енергія, це розуміння передалося відповідно тим, від кого залежить завершення цієї війни. Треба говорити правду. Тому що правда дає, яка б вона не була, надає можливість відповісти правдиво на всі питання і бачити своє майбутнє. Не тільки говорити про своє минуле, а бачити своє майбутнє. Я бажаю, щоб ми сьогодні, розуміючи цю правду, ми і сповідували цю правду, правду війни Другої світової і правду війни, яка відбувається сьогодні, у 21 столітті, з одним і тим же самим агресором. З одним і тим же самим ворогом, який в один час прийшов, визволяв по одному, замордувавши тут людей. Сьогодні прийшли по-іншому, знову ж таки, визволяти. Але завершується ця визвольна боротьба зі сторони Росії завжди чомусь великою кількістю вбитих українців. Якщо ви визволяєте, чого ви нас вбиваєте? А якщо ви визволяєте, то від чого? І чи ми кликали вас сюди? Тому хто прийшов до нас з мечем, від меча й загине. А хто прийде до нас з миром, з тим ми мирно будемо дружно жити по сусідстві і в одній європейській сім'ї. Тому вічна пам'ять нашим рідним, близьким, які невинно загинули тут, в стінах Луцької тюрми. Вічна є пам'ять героям Майдану, вічна є пам'ять воїнам, які загинули на Донбасі. І слава Україні!